Полковник армії Великої Британії у відставці, військовий експерт Глен Грант. Ми не ісключаємо, що Україна в силах наносити удари. Висловив думку про те, що якщо буде змога вражати далекі цілі ворога, то під прицілом мають опинитись конкретно вагомі об'єкти, тобто велика риба, знешкодження якої безпосередньо вплине на хід війни. Очевидно, йдеться про найбільші об'єкти в Криму, про кораблі на кшталт Новочеркаська та найголовніше про Кримський міст. Ось чому треба завдавати удари, тому що відсікання Криму змінить усю геополітичну ситуацію для Росії. Атака на ще одне паливне сховище за лінією фронту, ймовірно, не матиме великого значення на передовій. Тому ми повинні робити те, що насправді принесе великі реалістичні здобутки, які змінять хід війни, а не просто бити по чому попало б, пояснив полковник Грант. По-перше, ми очікували великих атак, так як Росія протягом декількох місяців майже не випускала ракет. Тобто вона готувалася, накопичуючи ресурси. На даний момент видається, що основні атаки було здійснено з метою терору, а не для того, щоб вивести з ладу ракетні системи. Але зі стратегічної точки зору, якщо Росія буде в змозі продовжувати закидувати Україну великою кількістю ракет, навіть якщо Україна буде успішно збивати їх, на певному етапі вам доведеться не солодко через зменшення постачання ракет від західних партнерів. Нам відомо, що інші країни мають проблеми з наявністю ракет. Тож цілком можливо, що, наприклад, те, що ваші люди роблять в Києві, зібравши невеликі команди з кулеметами та іншою зброєю для перехоплення безпілотників, таку практику варто поширити на всю Україну, щоб не доводилося стріляти по безпілотниках дорогими ракетами. Потрібно по-різному підходити до того, як атакують дрони та як це роблять ракети, тому що кожна ракета випущена із української сторони на вагу золота. Тоді як Росія продовжує отримувати дрони від своїх союзників та готується активно виготовляти власні. Тож, в середньостроковій перспективі ми просто маємо сподіватися, що нам не забракне ракети, що західні країни, такі як Великобританія, США та Німеччина, насправді в змозі надавати Україні більше ракет, ніж потрібно. Для того, щоб кардинально змінити ситуацію на полі бою, які, на вашу думку, кроки слід би було би робити, тому що частина так званих військових експертів говорить про що? Про необхідність перенесення війни у глибину Росії. Зокрема, йдеться радше всього про ураження тих чи інших військових російських об'єктів. Але для цього потрібна техніка. А необхідна техніка, яка би дозволяла це завдавати, наразі перебуває під чим? Під певним, так би мовити, негласним табу. Ми перебуваємо у складній ситуації. Втім, думаю, що становище Путіна зараз ще складніше, тому що йому потрібен певний успіх перед виборами. Це одна з причин, чому вони здійснюють масовані атаки, вони намагаються досягти певного прориву. Скидається на те, що вони хочуть взяти Авдіївку, оскільки цього буде достатньо для Путіна, щоб заявити, що вони просунулися вперед. Але коли у вас недостатньо техніки та ракет, ви не можете атакувати вглиб Росії. А якби можна було завдавати ударів далекобійними ракетами, то треба поставити одне питання, чи допоможе це передовій? І відповідь на даний момент, скоріше, ні. Насправді це може породити ще більше проблем, зокрема, ще більше налаштувати населення Росії на боротьбу з Україною, якщо почати вбивати людей всередині Росії. Тому це дуже проблематично перед виборами. Гадаю, що потрібно подивитися, як пройдуть вибори в Росії, щоб зрозуміти, який апетит у населення до продовження війни. Але якщо буде змога вражати далекі цілі, то під прицілом мають опинитися конкретно вагомі об'єкти, знешкодження яких безпосередньо вплине на хід війни. Нас цікавить велика риба. Очевидно, йдеться про найбільші об'єкти в Криму, про кораблі на кшталт Новочеркаська, про Кримський міст. Ось по чому треба завдавати ударів, тому що відсікання Криму змінить всю геополітичну ситуацію для Росії. Атака на ще одне паливне сховище за лінією фронту в Росії, ймовірно, не матиме великого значення для передової. Тому ми повинні робити те, що насправді принесе великі реалістичні здобутки, які змінять хід
війни, а не просто бити по чому попало. От нещодавно прилетіла ракета на територію Польщі. Раніше були відповідні історії з повітряним простором Румунії. Тобто в такий спосіб ми розуміємо, які меседжі посилає Путін на Захід, ну і відповідно Заходу потрібно що? Ухвалити певне стратегічне рішення для себе про готовність відповідати в той чи інший, можливо, військовий спосіб, якщо буде здійснено військову операцію. Я не кажу, що це станеться зараз, але ми розуміємо так, що Путін демонструє свою готовність. З другого боку, можливо, Путін в такий спосіб хоче змусити Захід берегти свої ресурси, коли, зокрема, йдеться про системи протиповітряної оборони, про ракетні комплекси і так далі. Тут ви торкаєтесь двох моментів. Перший полягає в тому, скільки ще Путін зможе продовжувати діяти, і, відверто кажучи, він зможе продовжувати в такому темпі, як зараз, ще пару років. Бо що він робить? Він просто кидає в Україну те, чого в нього вдосталь. Людей, зброю, боєприпаси. І так може тривати ще дуже довго. Не забуваємо, що це він контролює запуски ракет, тож може робити це, коли йому заманеться. Зараз, за тиждень, наступного місяця, з тією швидкістю, яку він може собі дозволити. І Росія буде так продовжувати якомога довше. На даний момент Росія жодного сигналу Заходу не надсилає. Це я про ракети, які залетіли в Румунію та в Польщу. Це всього лише помилки з боку Путіна. А меседж про те, що Путін може продовжувати воювати, вже давно було надіслано і в Брюсселі, і в Берліні. Всім про це відомо. Там в курсі, що вони повинні продовжувати підтримувати Україну, оскільки зараз триває війна. Я не думаю, що вони очікують, що Путін розширить географію війни, бо навряд чи Путін здатен перемогти в такій масштабній битві. Адже Захід справді здатен на багато що вплинути, щоб не дати Путіну просувати свої загарбницькі амбіції. Але якщо перебіг війни буде таким, яким він є зараз, то Путін точно не зупиниться, а Заходу доведеться шукати нові способи, як його сповільнити. Ймовірно, йтиметься про потужніші санкції, про посилений контроль над їх дотриманням, щоб з'ясувати, які саме процеси можна таким чином зупинити. Зараз люди в столицях намагаються з'ясувати, як зменшити здатність Путіна вести війну в довгостроковій перспективі. Тож ми незабаром побачимо певні маленькі кроки. Набагато про що й не довідаємось, тому що це відбуватиметься між банками, між фінансовими установами. Буде багато дискусій між європейськими чиновниками, між американськими чиновниками та, наприклад, Швейцарію, про які ми ніколи не дізнаємось. Тож можете бути певні, що за лаштунками багато що обговорюється у намаганнях зменшити здатність Путіна продовжувати цю війну в тому вигляді, в якому вона є на даному етапі. Для того, щоб змінити хід подій на полі бою, нам потрібна авіація у належній кількості. Ми розуміємо, що вже було ухвалене принципове рішення, і ми дякуємо за це королівській родині Великої Британії. Storm Shadow працюють. Так, але Storm Shadow у поєднанні з авіацією – це зовсім інша якість. Так? Розуміємо, що для цього потрібно було би не одиничні ті чи інші літаки, а можливо дві чи три чи чотири ескадрилі F-16. Відповідно, це за собою тягне посилення нашої системи протиповітряної оборони, яка могла би прикривати військові аеродроми. Так, розуміємо, що Росія також готується до подібних сценаріїв. Чесно кажучи, я не можу відповісти на це запитання, тому що я не знаю, що країни насправді роблять. Я не знаю, скільки F-16 готують до поставок. Я також не знаю, скільки в них насправді готові вийти на лінію фронту. І тут у мене питання. Коли у вас з'являться F-16, що ви збираєтеся з ними робити? Наразі цього мені невідомо. Я навіть не впевнений, що багато інших радників мають уявлення про те, як Україна використовуватиме F-16. Адже має бути певний елемент несподіванки при їхньому запуску. І ще одне питання, чи будуть вони підтримувати лінію зіткнення? Чи їх буде використано для більш стратегічних цілей, таких як знищення російської авіації? Не знаю, нам доведеться дочекатися і побачити, але ваш коментар про те, що все крутиться навколо F-16, наприклад, Абрамсів, не обов'язково відповідає дійсності. Я маю на увазі, що найголовніша річ, яка змінить ситуацію на фронті, це якісна підготовка. Якісний вишкіл командирів і солдатів. Це перше і найважливіше, тому що, що б не сталося, солдати все одно мають воювати на передовій.
Вони дають собі якось раду з безпілотником, але варто пам'ятати, що F-16 не знищать повітряне прикриття з безпілотників. Вони не вступатимуть з ними в бій. Навіть якщо у вас будуть літаки F-16, навіть якщо у вас буде більше Абрамсів, ті дрони, які використовує Росія, все одно будуть у вашому небі. Тому замість того, щоб постійно думати про щось масштабне, потрібно набагато більше думати про протидію безпілотникам і зброю. Проти них існує певна зацикленість на великих і потужних засобах. Але наявність великої техніки та більшої кількості озброєння не допомогло контратакувати. Важливою є якість підготовки, щоб солдати могли продовжувати воювати так, як вони воюють, та навіть краще.